Вітаємо вас в ефірі найжіночніше ток-шоу «3G плюс М» та з вами я, Катя Лунгун. Вітаємо, у вас буде дитина. Така новина для когось стає справжнісіньким сюрпризом, а для багатьох – довгоочікуваною звісткою. Але найголовніше і найкраще, коли пара запланувала цю вагітність і зробила все для того, щоб народити здорове маля. Тому сьогодні у нашій студії ми про це і поговоримо з нашими гостями. Знайомимось! Анна Гришко – акушер-гінеколог. Ольга Кочу – разом з чоловіком планують дитину. Та Олена Бойко – лікар загальної практики сімейної медицини, мама трьох діток – Ярослава, Юрочки та Олічки. Дівчата, я вас також вітаю, дякую, що сьогодні завітали до нас у гості. Насправді, сьогодні, на мою думку, тема, яка потрібна нашому суспільству. Пояснюю, чому. Коли, наприклад, я спілкуюся зі своїми подружками або знайомими, і ми обговорюємо цю тему, і вони кажуть: «Слухай, Кать, я планую вагітність». А я один раз запитала, що це означає для тебе планувати вагітність. Вона каже: «Ну як, ми ж займаємося з чоловіком сексом у небезпечні дні». Тобто для мене це планування. Коли ж я почала розбиратися у цій темі, я зрозуміла, що це не зовсім те, що потрібно. Тобто у нас люди не завжди, жінки і чоловіки не завжди розуміють, що це таке. Тому пропоную розпочати з того. Перше питання. Як ви вважаєте, чи потрібно планувати вагітність? Я пропоную розпочати з Олічки, тому що ти у нас представниця дівчат. Скажи, будь ласка, чи плануєш ти з чоловіком дитину? Я думаю, да, правильно буде спланировать беременность свою, подготовиться, сдать определенные анализы, чтобы с твоей стороны, со стороны мужа все было, все было чисто, вы были с чистой совестью друг перед другом, и у вас родился действительно здоровый ребеночек, потому что, насколько я знаю, иногда у пар есть несовместимость, и поэтому может родиться нездоровый ребенок, и лучше предостеречь себя, поэтому мы планируем. Я, знаєте, чого одразу тільки но згадала? Буквально йшла на зйомку, зустріла ще одну знайому. Вона питає, про що буде зараз випуск? Я сказала, будемо говорити про зачаття. Вона каже: «Та яке зачаття? Це вже пережиток минулого. Про що там взагалі говорити? Це ж, бред». І я така думаю, зараз і про це і поговоримо. Анічка, скажи, будь ласка, як ти? Ти акушер-гінеколог, як ти вважаєш, зараз дівчата готуються, планують вагітність чи ні? У мене на прийомі, виходить, як два лагеря. Одні, як говориться, УЗІ показала, у Маші буде свадьба, тому що це беременность вже по факту. А вторая часть – це дівчатки, які я не хочу, я не буду, мені ще не рано, нету кар'єри, нету квартири і тому, і подобне. І это где-то 27, 29, 30 и старше, но по итогу получается, что когда отлаживают данное планирование беременности, там очень много возникает таких нюансов, которые потом начинают доктора в этом разбираться, и не так уж это все легко получается, когда это 18, 20, 24, 25. Но планирование беременности сейчас подростки очень к этому скрупулезно относятся. Может, это социальные сети, интернет, это блогеры. Підлітки скрупулезно відносяться? Да, мені это просто возраст 18-20, подростки, они об этом думают, и они, если они сейчас не планируют беременность, они приходят, и они у нас расспрашивают у врачей, как этого предотвратить. Я просто думала навпаки, я думала, что они взагалі не думают про це. Нет, девочки такого возраста, как я, это 30-35, то меня все это пронесет, мне все хорошо, я там не хочу, карьера и все остальное, убегают в сторону карьеры. Это так оно и есть. А подростки, они очень ответственно к этому относятся. Но сейчас еще пошла волна пар, которые приходят и целенаправленно уже с пакетом каких-то документов в плане анализов, обследований, они приходят и говорят: вот есть. Но иногда это все сдается в интернете, в гугле. Там посмотрели, почитали. Как подготовиться до планирования дитини? Да, они сдают очень большой пакет анализов, потом получают его с какими-то там выделениями, квадратиками и все, и начинают не знать, что с ним дальше так, делать. Так, Ань, почекай, тебе уже понесло в анализы еще рано. Леночка, скажи, будь ласка, вашу думку. Я гадаю, есть такой стереотип. От мы ж відповідальні батьки.
ми готуємось до вагітності. Значить, ми робимо дві речі. Ми здаємо аналізи на ЗПП. І а ще що таке ми можем... ЗПП? Інфекції, передаючися статевим шляхом. ЗПСШ. Да. Все одно не зрозуміло. Друге, ми йдемо до гінеколога, а іноді ще чоловік сходить до уролога. Ну, це якби все. Ми відповідальні батьки, ми все зробили, ми підготувалися. А насправді треба робити ну, і це, ну і дещо інше. Треба перевірити стан здоров'я в цілому, перевірити серце, перевірити на хронічні хвороби. От у вас, скажіть, будь ласка, у вас троє дітей. Чи так, планували так. ви цю вагітність? Чи от одразу у нас є живий приклад? До речі, Аня, у тебе також. Да, я б хотіла планувати, і я розумію, я, знаєте, я вже як такий, скажімо, опитний боєць, я знаю, що треба було зробити, але я... Треба було планувати, але ви цього не зробили. Я не планувала, так. Да, я не планувала, в мене якось все так вийшло. Ну, це, знаєте, є такі люди, де посій, там і вроди. Ну, у меня я тоже не особо планировала на пятом курсе института иметь беременность. Это я сейчас такая умная после 10 лет обучения и работы гинекологом. А на тот момент я была студентка медакадемии, и это для меня была сказка, и две полоски тоже были сказкой. Тобто ти також весело. Не планувала? Ні, я не планувала. Я планувала кар'єру, а потім, може, бути діти. А вийшло спочатку діти, а потім кар'єра. Але, знаєте, от я зараз жалкую. Ну, я там не ходила, не, якось не перевіряла стан здоров'я, не цей. Але я жалкую зараз лише об одному. Я ніколи не займалася. Ну, розумієте, у нас для того, щоб займатися медициною, треба піти в інститут. Вивчитись 5 років, і тебе допустять. Для того, щоб займатися телеведучою, треба там теж щось закінчити, десь вивчитись і вперед. А для того, щоб бути батьками, у нас нічого не треба. От розумієте, треба народити дитину. Тому що багато хто з чоловіків взагалі думають, що планування дитини – це взагалі не про них і повинна цим займатися дівчина. Я зараз пропоную переглянути нашу постійну рубрику «Думку чоловіків», як вони говорили і що вони думають про планування дитини. Дивимось. А я вже готова дізнаватися у чоловіків, чи знають вони, що таке планування вагітності, чи взагалі воно потрібно, і чи готові вони приймати участь у цьому процесі так, як і жінки. Давайте послухаємо їхню думку. Віталій, скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке планування вагітності? Ні, не знаю. Ну, почекайте, ну можна ще одне. А скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, планувати вагітність повинна тільки дівчина, а чоловік ні? Чи він також повинен приймати участь у цьому? Всі разом. Жень, скажи, будь ласка, ти знаєш взагалі, що таке планувати планування вагітності? Ну, це питання вже саме за себе відповідає. Це коли вагітність запланована і все зроблено правильно. Правильно в тому розумінні, що для здоров'я в першу чергу жінки, дівчини, ну і відповідно все планується заздалегідь для того, щоб пройшло все найкращим чином. Ну, да, предполагаю, треба обслідуватися ізначально. Партнерам, чтобы понять, действительно ли им нужно зачать ребенка, чтобы ребенок был здоровым в дальнейшем. Да, это когда беременность запланирована со стороны и мужчины, и девушки. А что повинна робити дівчина и чоловік при плануванні? Наверное, быть уверенным в том, что и он, ну, он полностью стоит на своих ногах, то есть ни от кого не зависит, чтобы впоследствии беременности мог обеспечить свою семью. Сам початок формування взагалі думки про появлення дитини. Тобто він починається не з моменту самого зачаття, а набагато раніше, ніж сам процес. Ну, це якийсь комплекс мер, запланірованих сімейних мер для осуществлення, щоб родився ребенок, наверное, понятное дело.
Ну, у меня вообще-то трое детей, так что я немножко с вагітністю і з плануванням. Ми таким не займалися, нічого не планували і нічого не здавали, ніяких аналізів. А ви гадаєте, не треба планувати вагітність? Якщо воно як Бог дає, то воно дає, якщо воно все гарно. А чоловік? Воно все спланується, само собою. Це визначення термінів. Які є ж терміни у жінки, в які вона може завагітніти, вони вираховуються. Зараз є дуже багато різних і тестів, і календарних якихось моментів. Ну, це більше жінки, мабуть, знають. Ну, а потім йде сам процес, це потрібно звернутися до лікаря, потрібно, по-перше, звернути увагу на свій спосіб здоров'я і взагалі на свій спосіб життя. В першу чергу потрібно обрати, мабуть, дівчині лікаря. От, правильно, гінеколога? Гінеколога. Так. Який буде все ж таки допомагати їй, наприклад, якщо потрібно підлікуватись трохи. Чи повинна планувати вагітність тільки дівчина, а і чоловік також повинен приймати участь? Мужчина теж. Теж повинен здавати аналізи і як-то планувати, щоб дитина був здоровим. Тобто приходити до якогось лікування, якщо воно необхідно. А повинен приймати участь і чоловік до підготовки до вагітності? Ну, якщо сімейство, звісно, тут же ж варіантів яких, нету других. А чоловік повинен приймати участь у плануванні чи ні? Звісно, повинен. А як саме? Просто підтримувати, ти молодець? Морально, да. Ні, чоловік обов'язково бере участь у плануванні, так само, як і жінка. Більш того, зараз, наскільки мені відомо, є партнерські роди, коли чоловік бере безпосередню взагалі участь у народженні дитини. На сьогоднішній день це, мабуть, нормально, це нормальна практика. Ні, ну чесно, друзі, нормальний хлопець, він має все ж таки завжди підтримувати, допомагати і за ручку ходити, водити навіть по кабінетам, стояти в черзі, поки там дівчина, дружина буде сидіти на стільчиках. Боже, Жень! Ти уявляєш, ти зараз чоловіки просто повинні подивитися це і зрозуміти, що усі, хто не знає, що таке планування вагітності, ви повинні знати і робити те, що сказав Женя. Да. І буде вам щастя. Олечка, дивись, ми сьогодні у студії з тобою живий приклад, тому що у мене ще діток немає, але я дуже хочу з чоловіком, і ми будемо планувати. Так і в тебе. Скажи, будь ласка, з чого ти вважаєш, треба розпочинати планування вагітності? Ти з чоловіком, я так розумію, поговорила, що давай будемо планувати вагітність. Що він тобі на це сказав? Давай, плануй, молодець. Нет, ну, как бы это должна быть ответственность с двух сторон. И когда я попала к Анне Николаевне первый раз на прием... А, то это еще и твой гинеколог. Да, я увидела инстаграм, мне посоветовали Анну Николаевну как гинеколога, скинули инстаграм, и там есть прям пост у Анны Николаевны о том, какие нужно на сдать анализы. На правах рекламы. Какие нужно сдать анализы, и что вообще нужно, поэтому, я думаю, первым делом нужно прийти как бы к гинекологу и уже от этого отталкиваться, дальше сдавать какие-то анализы, и ну, как бы это должно быть с мужем, чтобы это все было спланировано. А человек, ты готовы сдавать анализы разом с тобою? Да, он больше ребенка, мне кажется, хочет, чем я. Мне кажется, ну давай. И еще мне очень не нравится, когда говорят, когда вы заведете ребеночка? Заведете ребеночка, как котика или собачку. Это должно быть спланировано, вы должны захотеть не завести ребеночка, а родить ребеночка. Ну, я так считаю, так считает мой муж. Мій поэтому... чоловік сказав, Катя, яке планування? Вийшло і дуже добре. Ні, ну якщо це, звісно, вийде спонтанно, ніхто не буде проти, але хотілося б планувати. От розумієте, що вся розмова зводиться до аналізів. От але зараз думаю, про це і поговоримо. А, ні, не аналізи. Ні, аналізи – це взагалі, це не головне. Головне, хтось задумувався пройти курси, як ми будемо, що ми будемо робити з цією дитиною. Як ми будемо його виховувати. Конечно, виховувати ні. Дитину треба... Ну, тут спочатку завагітніти треба, а потім вже курси проходити. Ну, мені так здається. Я про те, що зараз дуже... от народили дитину, і далі розберемось. Ні, ми не розберемось. Ми повинні розуміти, як її виховувати. Дуже багато батьків роблять помилку. Дитина виростає дуже швидко. Я вам, як мати трьох дітей, скажу, ви отак от зробите, а їй уже 5 років. І далі ви йдете до якихось дитячих психологів, ви читаєте якісь цікаві статті, цікаві передачі і розумієте, а їй вже 5 років. Що ми робили до цього?
ми не знали, як голову підняти. І про це я ми зробимо наступну сказати, програму обов'язково. Я вам хочу сказати про те, що ви повинні розуміти, як взагалі з дитиною поводитися від нуля до року. І от, ну, перед зачаттям і наступні 9 місяців – це те, що повинно бути на першому місці. Дівчат, я пропоную поговорити про аналізи для того, щоб дівчата, які нас дивляться, з чоловіками думали, і що їм потрібно обов'язково, що на першому місці. От давайте зробимо, змоделюємо таку ситуацію, що ми вирішили зараз прям планувати дитину. Що ми робимо з Олею? Ну, в ідеалі, звісно, коли вже дівчинка приходить к гінекологу, ну, це, мабуть, ну, мечта гінекологів, це ми знаємо історію її, ну, соматики, ее организма, потому что когда уже она беременна, у нас есть такое по протоколам, как мы работаем, есть выписка из амбулаторной карты у семейного врача. Самое страшное начинается, они не помнят, кто семейный врач, есть ли у них декларация с этим семейным врачом, где этот семейный врач вообще обитает. Ну, когда она это все вспоминает, в условиях данного карантина попасть к семейному врачу, ну, начинается квест. Просто, я думаю, согласиться, Алена, со мной, это квест. А после этого, когда приходит девочка, приносит мне эту выписку... Ой, вибач, мене переб'ю тебе на хвилинку. Тобто спочатку треба прийти до сімейного лікаря. Тоді почекай, Аня, розпочинаємо сімейного лікаря, щоб все було по порядку. Сімейний лікар вам що, скаже, та, ну, що ви робите? Дуже така сумна статистика, в нас не вистачає сімейних лікарів. І в нас, от, ну, я вам скажу, дуже багато людей без декларації сімейного лікаря. І коли вони, їх озаряє, що їм треба, потрібен сімейний лікар, вони приходять, а місць нема. Я беру її на декларацію, а далі починається квест в поліклініці. В нас так устроєна, ну, медицина, що в нас без бумажки не цей. Я повинна виписати направлення до невролога, окуліста, до лора. А сімейний врач це потрібно. Не може вот просто соматично її з нею поговорити, ну, узнати, ви не можете, тільки узкі спеціалісти. Є ж карта вагітних, вас же ви, це вже коли вона беременна. Вот коли вона на предгравідній підготовці за 3-4 місяці, вони, ну, рекомендовано я зрозуміла, обратиться. От вона приходить і говорить: "Вот там хочу проверить серце". Тут, а да, по бажанню може бути. Це тільки по бажанню. Коли вона ще не вагітна, так, я можу подивитися, їй сказати, якщо в неї є десь якісь проблеми, ну, я можу її відправити вже тоді більш далі до вузького спеціаліста. Якщо нема проблем, ну, там так не видно на перший погляд, то я, звісно, їй... Да, дуже часто ми сталкиваємося з тим, що коли на етапі планування, ну, от вони сімейного, ну, ігнорять. Хоча вони повинні його знайти, він все одно їм буде потрібен. Профілактичної медицини у нас як-то не привикли, що потрібно профілактувати, у нас вже болить. Олечка, в тебе є сімейний лікар? Так. Тобто ти підписала декларацію, і ти до нього звертаєшся, чи ще не зверталася? А, ну, я обращалась, у мене було 2 сімейних врача, із-за того, що я переїхала, я перезаключала договор, от к першому я обращалась, а к этому, слава Богу, ще не було поки необхідності. І я хотіла спросити, якщо, от, к примеру, коли плануєш беременность, нужно за 3-4 місяці прийти к сімейному врачу, якщо я, к примеру, за там, 4 місяці проходила медосмотр для медкнижки, это будет засчитано или нет? Прийдіть, покажіться, скажіть, я планую вагітність, що ви мені там порадите? І сімейний лікар вам подивиться на вас, послухає, там зробить ЕКГ вам, і може, якщо щось треба буде, то тоді він порадить. А якщо ні, то він скаже, молодець, іди. І ще таке, така важлива деталь – щеплення. Коли приходить вагітна до сімейного лікаря, вона має останній шанс, якщо в неї нема щеплення, краснухи, кір, вона може його зробити. І це дуже важливо. Я всім раджу це зробити до вагітності. Бо особисто я, в мене було 2 випадки, 2 знайомі жінки, які були вагітні, і вони заболіли краснухою, захворіли краснухою. І це була дуже неприємна ситуація. Да, тому що гінекологу треба буде рішати питання про прерванні беременності. Це є прямою показанням. Мене ж мурашки пішли. Ні, тому кожен раз, коли ко мені дівчатки приходять, ми спрашиваємо карту прививок. Це знаходиться в обичній
обычно в садике, ну, такие выписки мамы девочек в основном всех знают, и иногда мы просим, покажите, а потом у семейного врача на этапе планирования они делают ревакцинацию, и у них все окей. Які треба аналізи зробити для перевірки? Тобто ми зрозуміли, що у сімейного лікаря вона набрала до окуліста, до гінеколога, там, до лора, до інших. Що від тебе залежить? Ну, якщо на етапі планування, найнелюбимий аналіз – це спермограма. Це перше участие. Я уже нервувала. Потому что, смотрите, как бы мы ни обследовали девочку, что бы мы с ней ни делали, но если в спермограмме есть проблема, ну, со сперматозоидами не все лады, что бы мы ни делали, беременность не наступит. Это относительно из одних анализов, это муж, ну, там, партнер, потому что не всегда муж и партнер, это от кого хотим иметь детей. Это тоже в жизни бывает, и с этим сталкиваемся. Спермограмма. И рекомендовано сдавать анализы на вирус иммунодефицита, гепатит Б и С. Это вот самое такое основное, что требуем от партнера. Когда мы получаем от партнера, что у него все нормально, все отличненько и все хорошо, девочка сдает анализы какие? Опять же, вирус иммунодефицита человека, гепатит Б, С. С обовязково. Это рекомендовано. Мне кажется, реально нужно знать свой статус, потому что маникюр делаем, кстати... Да, маникюр делаем, работаем, ну, многие разные, ну, профессии, и с этим сталкиваемся. Для девочки еще рекомендовано самое такое, это гинекологический осмотр, чтобы исключить, ну, цервикальный скрининг, это исключить рак шейки матки до беременности, потому что во время беременности, когда мы это обнаруживаем, это, ну, получается очень много сложностей для самой беременной. Для гинеколога особо сложностей нет, у нас есть протоколы, а для беременной это очень много нервов будет. И в основном, что мы рекомендуем иногда даже чаще сделать, если они вот конкретно решили планировать, это сделать такую, как фолликулометрию, посмотреть, есть у них выход яйцеклетки или нет. Ну, их не яичники, посмотреть матку и структуру. И тут я могу сказать. Зараз, друзі, давайте подивимось, як я зробила невеличкий експеримент і пішла у центр планування сім'ї, зробила, як правильно це називається? Фолікулометрія. Да, фолікулометрія до УЗІ, акушера-гінеколога Наталі Григорівни Нур. Ну, дивимось. Вітаю вас усіх. Сьогодні я завітала до центру планування сім'ї, до акушера-гінеколога УЗІСТа Наталі Григорівні Нур. Я дуже чекала та боялася цього дня, тому що перші кроки, щоб планувати вагітність, це, звичайно, треба завітати до гінеколога, як я вже сказала. І сьогодні ми з пані Наталією зробимо ультразвукове вагінальне УЗІ органів малого тазу. Значить, сьогодні ми з вами що будемо робити? Ви вже сказали, УЗІ органів малого тазу. Ну, це потрібно для кожної жінки, яка планує беременність. Ну і не тільки ті, хто планує беременність. УЗІ органів малого тазу, взагалі, по всім приказам онко, потрібно проходити хоча б раз в году. Всім жінкам, у яких немає жалоб. А ті, хто планує беременність, вони проходять його кілька разів. Значит, его нужно проходить в зависимости от вашего менструального цикла. В идеале проходится в начале, на пятый день менструального цикла, считаем от первого дня менструации. Потом мы проходим на седьмой, можно восьмой, девятый день менструального цикла, для того, чтобы увидеть, есть доминантный фолликул, готов эндометрий или не готов к этому всему. Потом на 14-15, чтобы увидеть... Да-да, Катюш, да. Прошла овуляция или нет, есть там желтое тело или его нету. Ну и можно еще посмотреть где-то там на 20-22, насколько там идет регресс желтого тела, насколько там или все-таки ожидать беременность можно у женщины. Знаю, Катюш, вы нервничаете, волнуетесь, потому что вы первый раз проводите такое ультразвуковое исследование. Но поверьте, это ничем не отличается по ощущениям, как гинекологический осмотр. Боли никакой не будет, страха никакого у вас не должно быть. Ну, тогда распочинаем, что треба робити? Ну, смотрите, для начала мы что делаем? Раздеваемся ниже пояса, котик. Да. Это только для вас. Презерватив специальный для ультразвука.
который одевается на вагинальный датчик. Гель используем обязательно в работе с ультразвуком. Специальный проводник для ультразвуковой волны. Одеваем на вагинальный датчик. И вагинальный датчик вводится эндовагинально, внутривлагалищно. Так, Катя, это я так еще не делала с тобой. Девки, я так еще УЗИ не делала. Катюш, я трошки подгляну. Так, смотрите, там у вас есть экран, Катюш. Видите? Я понимаю, что вам оно все кажется серой массой, и вам ничего не известно и непонятно, но вообще вот это я приблизила. Видите, вверху экрана находится ваша матка. Угу. Да, Катюш, какой у вас день цикла менструального сегодня? 22-й. Ну, 20-22. Окей. Что мы смотрим на УЗИ в первую очередь? В первую очередь мы смотрим расположение матки. У нас в данном случае матка находится антифлексиум. Первый размер матки. Измеряется он до внутреннего зева. У нас в данном случае 43,8. Это норма. Второй размер, передний-задний, который называется, он у нас 37,5. Это тоже, Катюш, норма. Дальше измеряем полость матки. Зачем нам нужна полость матки? Полость матки очень часто в репродуктологии измеряется и в гинекологии для постановки внутриматочной спирали, для проведения инсеминации, для проведения эмбриотрансфера, подсадки плодного яйца в матку. Мы должны понимать, какая длина матки, как проходить зонтом. В данном случае 35 у нас, да. Катюш, все хорошо, не больно, зайчка, тебе? Ну все, вы так переживали, что будет больно, что будет это. Я очень рада, что не больно, Катя. Если я что-то увижу, я плохого не буду говорить на камеру, да? Покажите заявки. Не, серьезно? Да. А что, что-то не так? Ну там мне не душа подобается зараз. Так, прям как Катя хотела, будет и фолликулометрия даже. Мы измеряем его в трех размерах. 38, Кать, первый размер, второй. Но это все отражается в протоколе ультразвука. Кать, фолликул у вас очень много, вообще прекрасно. Если их посчитать, то у нас будет 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Больше 10 фолликулов, Катюш. А что всегда считаются все фолликулы, которые мы видим на срезе в ультразвуке. Зачем мы это считаем? Для того, чтобы понимать, насколько у женщины нормальный фолликулярный запас. Потому что о нем можно судить по гормонам и можно судить по ультразвуку. Гормоны и УЗИ друг друга взаимодополняют, получается. Ну, в данном случае у нас минимальный фолликул 7. Максимальный фолликул, если измерить его, у нас... Довольно-таки, Катюш, большой. И мне он, честно говоря, не очень нравится. Это похоже очень на формирование фолликулярной кисты. 24,9. Такой фолликул должен быть накануне овуляции. То есть это должен быть в вашем случае где-то 14-15 максимум день. Когда уже вот, он должен проовулировать, и с него должна выйти яйцеклетка. И на его месте станет желтое тело. Здесь желтых тел зая нигде нет. Здесь все-таки есть... Я бы поставила здесь пока под вопросом формирующуюся фолликулярную кисту. Катюш, выводы. По матке. У меня к вам претензий нету. Все абсолютно прекрасно, все соответствует вашему дню менструального цикла. По левому яичнику тоже все прекрасно. Вот с правым яичником, зай, нужно посмотреть. Здесь я бы поставила формирующуюся фолликулярную кисту и мультифункциональные яичники. Что это означает? Это значит, что за один цикл зреет очень много фолликулов, которые собираются дойти до доминантного и проовулировать. Нужно, я бы советовала такой женщине контроль УЗИ на пятый день менструального цикла для того, чтобы понять, изменяется ли картинка по фолликулам. Потом на 8-9 день, есть ли доминантный фолликул и какой из яичников работает. Ну и потом уже на 14-15 для того, чтобы опять-таки увидеть, есть желтое тело или нет его. Судя по данной ситуации, гормонального перепада не было, овуляции тоже не было, Катюш. В этом цикле, ну, беременность у вас... и не могла бы наступить.
тут, друзі, ви розумієте, я зізнаю, що я ніколи не робила фолікулометрію, тобто вагінальне УЗІ. І дякуючи цьому експерименту, що я його зробила, така печальна реальна ситуація, коли ти розумієш, що в тебе не все у порядку, і тепер треба лікуватися, здавати аналіз на гормони, правильно, ти мені приписала. Не лічиться, а просто спочатку етап обслідування. Але я дуже засмучена, що в мене знайшли не те, що потрібно, ну там зараз все сказали у історії, але... Ну, треба перевірятися. Так, це все корректується, і це все на етапі планування. Не коли ви через рік прийшли і сказали, що от у нас не виходить, а на етапі, коли ви тільки придумали. І це намного морально приходить для жінки легше, тому що вона вже до цього готується. А не от пробуємо, і нічого не виходить в течені від 1 года до 3, а потім сльози і розводи, і розбігаються, і все, що угодно відбувається в парі, а тільки елементарно, що вони на етапі, от як в каком-то начальном не прийшли і не спросили, як це краще зробити. А скажи ще таке питання до вас, Аліночка. Що стосується вітамінів? Тому що я знаю, що багато дівчат і мене... Ти, до речі, не п'єш ніякі вітаміни? Ні. От зараз якраз ти можеш почути. Треба якісь приймати вітаміни обов'язково, щоб налагодити гормональний фон або привести свій стан до порядку? Вітаміни – це така річ дуже цікава, дуже багато маркетингу заложено взагалі у нас в культурі вживання вітамінів. Я, як лікар, я вважаю, що вітаміни потрібні зимою і навесні. Якщо ви літом купляєте вітаміни для вагітних, то мені здається, це смішно. Але деякі групи треба, і це... Да, у нас для планування беременності по доказательній медицині це фолієвая кислота і определенная дозировка. А самое главное, смотрите то, что вам написал доктор, и то, что вам продали в аптеке, потому что обычно в аптеке продается, ну, в 10 раз больше дозировка. Тоже это учтите, когда вы покупаете эти лекарства. В среднем мы их назначаем, это фолиевую кислоту, за 4-6 месяцев до планирования беременности. И не только одной девочке, а и мальчику, потому что он же тоже участвует в, как говорится, в творении бебіка. А у мене ще одне таке запитання. Це, в принципі, одне з найрозповсюдженіших питань. Якщо дівчина не вживає спиртних напоїв, не курить, тому що вона готується до вагітності, а чоловік з цим балується, тобто і курить, і буває, п'є, чи якось це, ну, треба йому сказати, що давай, дорогенький, не будеш це робити, бо нам треба здорова дитина, чи на це нічого не впливає? Ну, я гадаю, взагалі, звісно, впливає. Це впливає на, ну, ми вже тут згадували спермограму. Да, так, це качество сперми. Качество сперми тут не буде. Вони лентяї, вони не двигаються. Тобто це впливає, дуже сильно впливає. А друге, це розумієте, це один готується до вагітності, та, а другий не натрапляє. Вже святкує. Просто чоловіки, розумієте, в чому проблема? Чоловіки не розуміють. Ну, він якось же должен їй приділяти увагу, ну, якось показати їй, що я теж хочу. Як він може це довести? Жінці? Мені здається, це буває дуже рідко. Це ж не так важко кинути там палити. Да, у нас все знання жінка планує, але у нас забувається, що ребенок – це з двох яйцеклеток, сперматозоїда, ну, вернее, з клеток, із сперматозоїда і яйцеклетки. Це два, як говориться, віддільних, як говориться, організми повинні соєдиніться і вийти ребенок. Але забувається, що половина все одно матеріалу папи. І коли все-таки нарушають все-таки життя, правильный образ жизни, он так под вопросом еще, ну, есть какие-то излишки в плане интоксикации постоянно, это курение, алкоголь, качество спермы страдает, и потом у нас уже у гинекологов может выплыть и пороки, и все остальное, потому что сперматозоид был чуть-чуть... Вот, до речі, моє питання було, чому часто буває, що дівчина народжує дитинку з пороком серця? Це залежить від цього? Ну, не тільки від курення, це дуже багато генетика і качество тих же яйцеклеток, сперматозоїдів, це все. Поэтому, когда на этапе мы, если пары 30+, идут уже планировать, тогда мы рекомендуем консультацию генетика. Это скорее типирование, это проверяет их генетический код, смотрят, где поломки, и тогда говорят, можно, нельзя. Потому что есть такие патологии, которые в анализах мы получаем, и там даже совместить никак невозможно, потому что мы не получим, ну, просто здорового ребенка.
Анна Николаевна, да. А у меня вот вопрос к вам. На каком сроке можно определить как бы какие-то отклонения от нормы? Там, к примеру, чтобы не было у ребенка ДЦП или пороков? Ну, вот, ДЦП пороков. Никто вам не скажет, а синдром Дауна, Эдвардса и Патау, который у нас есть в протоколе, это в сроке 10-13 недель становится на учет для того, чтобы сделать первый скрининг. Это делается первое УЗИ. И сдается кровь на риски аномалий. Не то, что есть аномалия, а риск есть или нету. И тогда уже доктор смотрит эти все обследования, интерпретация идет. Это лучше делать у нас в городе или в Кривом Роге? А у нас есть специалисты, которые реально могут на этапе нашем это все сделать. На Кривой Рог, Киев и все остальные большие города мы отправляем, когда это уже сомнительно и сроки больше 12 недель. Я знаю, в большинстве случаев мои знакомые ездили в Кривой Рог. Да, потому что Кривой Рог, ну, Кропивницкий закреплен за Кривым Рогом. Это, ну, наша такая структура, когда у нас есть крайние инстанции, после которой мы можем, если в случае пороков, это все прервать, но без документального подтверждения мы этого не можем сделать. Ну, это закон. Яночка, скажіть, будь ласка, я ще чула про таке, що коли плануєш дитину, треба обов'язково переглянути свій режим харчування, взагалі своє харчування, ну і, звичайно, якісь спортивні нагрузки, або, можливо, якщо в тебе їх взагалі нема, треба їх додати. Скажіть, будь ласка, ви направляєте якось дівчат або слідкуєте за їх станом, якщо вони готуються? Це дуже, дуже рідкісні випадки. Взагалі, ну, взагалі не слідкую за цим? Я гадаю, що плануєш ти вагітність, не плануєш, треба дотримуватись режиму харчування, якось, ну, заботитися о своєму тілі. А якщо ти плануєш вагітність, дуже важливий гормональний фон. І тут може відповісти гінеколог. Деякі продукти, вони там можуть підвищити кількість естрогенів тих самих. Ну, тут я чуть-чуть не очень жирні соглашусь. Сорта риби. Ну, хіба в основному, цей? Якщо так уже брати, у нас є критерій, а для того, щоб наступила беременность, у нас талія должна у дівчинки бути хоча б максимум 85 сантиметрів. О, я хожу. Тебе везет. Да, просто якщо це більше, це ще вважають, ну, по суті, гінеколог обращає внимание на індекс маси тіла, но більше цим займається сімейний врач, терапевт і всі остальні ендокринологи. А мінімальне яке може бути? Ну, це вже індивідуально. Якщо надлишок ваги, то треба трішки схуд. Да, потому что нормально завагітніти. Зможе завагітніти. Да, одна из причин ненаступления беременности – это излишек веса и инсулинрезистентность. Это одна из патологий, которую мы коррегируем, но без семейного врача и эндокринолога гинеколог там бессилен. Але для цього потрібно також здавати аналізи, наприклад, УЗІ щитовідки, для того, щоб ви розуміли, що на гормональному плані, тому що щитовідка правильно, від неї залежить. Так, да, щитовідне УЗІ щитовідної желези пока покажет ее структуру. Только гормоны покажут ее работу. Угу. Іноді достатньо перестати вживати солодке, жирне, жарне. У нас, кстати, знакомые займатися, делали почати два займатися... ЭКО, ничего не прижилось, она похудела и забеременела. Да, потому ребенка. Что это одна из, ну, очень больших проблем, это избыток массы тела, которая является причиной. Друзі, зараз ви можете подивитися, як я робила УЗІ щитовідки, і лікар-гінеколог пояснювала, для чого це робити. Провели мы, Катюша, закончили ультразвук органов малого таза. Я думаю, Катюша подтвердит, что это не больно, не страшно. Ну, понятно, есть, может, какой-то дискомфорт и стеснение, но это не больно в данной ситуации. И решили сделать еще УЗИ щитовидной железы. Это довольно-таки тоже очень важный орган, который вырабатывает гормоны и тоже принимает участие в репродуктивной функции девочек и женщин. Здесь используется другой датчик уже, линейный датчик для проведения УЗИ щитовидной железы. Таким же датчиком проводится УЗИ молочной железы. Ну, насколько я знаю, Катюша уже это проводила. Да, Катюша? Угу. Опять-таки смотрится однородность щитовидной железы, ее эхогенность, ее структура. Щитовидная железа, Катюш, у вас в норме. Это не длительное. Опять-таки делается протокол ультразвука, заключение. И уже с заключением мы выдаем рекомендации пациентке.
Зараз ми прийшли до кабінету до Наталії Григорівни, і вона мені дасть рекомендації, які треба зробити, і аналізи, які треба мені пройти, щоб врегулювати мій взагалі стан, то як це правильно називається, мій стан до планування вагітності. Тому, знаєте, я ще раз подумала про те, що дуже пошкодувала, що не проходила ось такі аналізи і дослідження раніше, і тепер буду це робити постійно, і тепер мені прийдеться це робити, тому, дівчата, обов'язково ніколи не затягуйте і завжди консультуйтеся з лікарем. Дівчата, ще одне запитання. Я прочитала в інтернеті, що кажуть, вагітним не можна пити багато свіжого молока. Це міф чи ні? Тому що може бути хламідіоз, таксоплазмоз і інше. Бореліоз може бути. А, і ще бореліоз. Ну, є, так, є така хвороба, це взагалі, ну, взагалі не треба пити молоко від корови, в якої нема ветеринарного свідоцтва. Свіже молоко, ну, можна... Ну, ми ж на ринку не спитаємо у бабусі, як звати вашу корову, скільки їй років, коли ви її доїли. Я не п'ю молоко. Я також люблю домашнє молоко. Хламідіоз, ну, ніяк молоком не передається, він передається половим путем. Ну, так писали люди, ну, в інтернеті. Говорю, це невозможно. Токсоплазмоз теж передається благодаря, ну, іноді кліщі. Ну, кліщі можуть, але молоком не завжди. А от це може хламідіоз, це тільки з допомогою сексу. Другого не вийде. Дівчат, я вам дуже вдячна за те, що ви завітали до нас у гості, тому що тема дійсно обширна і дуже важко за 45 хвилин її повністю розкрити, але я сподіваюся, що ми нашим телеглядачам допомогли, і цей випуск стане для вас корисним. І що я можу тільки сказати, що можливо тільки від одного аналізу, який ви здасте при плануванні дитини, залежить доля вашого малюка. Тому, будь ласка, не треба так скептично відноситись до послідовного планування дитини, адже це здоров'я вашого малюка. Друзі, обов'язково коментуйте цей випуск на нашому офіційному YouTube-каналі телеканалу «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. А з вами було найжіночніше ток-шоу «3G плюс М». На все добре, па-па!